живеш в Україні і говориш по-кацапськи. Скільки б не гнобили, били не люди москальські. Вже час зрозуміти, що кацап нам не брат. Так нехай йде туди, куди московський фрегат. Солдат, автомат, тисячі гармат, гранат. Чи не вибили із тебе окупанський сурогат? Для перемоги мова є важливий інструмент. Шановний України, чи війна не аргумент? Не цурайся мови, не цурайся роду. Не буде рідного слова, не буде народу. Не смій сказати, що з Руснею ми сім'я. В Україні рідна мова є лише одна. Кацап не брат! Кацап не брат! Сотні років вони хотіли панувати, віджати, катувати, мордувати та сачати, щоб нічого з цього всього не змогли успадкувати. Мова, це єдність, це страх для окупанта. Лиш тоді сказати можна, що ми одна команда. Пізнай, вшануй, це ще наші предки. Щоб любили, шанували волю всі наші нащадки. Не цурайся мови, не цурайся роду. Не буде рідного слова, не буде народу. Не смій сказати, що з Руснею ми сім'я. В Україні рідна мова є лише одна. Кацап не брат! Кацап не брат! Почуй, мораль, це реально все, на жаль. ССУ за нас стоять, ти їм честь віддай за Україну. Неньку, скажи собі, Русня, прощай, одаре дай.